Вітаю вас, друзі! У лавах російських окупантів відбувається дещо смішне. Вагнерівці записали відео, у якому скаржаться, що їм перестали давати боєприпаси. На даний момент ми повністю відрізані від поставок боєприпасів. На даний момент остра нехватка боєприпасів для гаубиць, відповідно 152 мм Д1. Також для противотанкової пушки МТ-12 100 мм осколочно-фугасної. Російські пропагандисти надзвичайно обурені та питають, що це взагалі відбувається. Що у нас відбувається? Це що відбувається? Що це таке? Ну а самі вагнерівці у відео дуже люб'язно та чемно просять у Міністерства війни: дайте, будь ласка, боєприпаси. Ми звертаємося до нашим колегам і друзям з Міністерства оборони. Мы уверены, что где-то на складах эти боеприпасы есть, и мы в них остро нуждаемся. Ми будемо крайне признательні, якщо ви окажете нам содействие. І що особливо смішно, своїми друзями Міністерство війни Росії називає, схоже, один і той самий вагнерівець, який раніше матом обзивав начальника генштаба так званої Росії. Ми будемо крайне признательні, якщо ви окажете нам содействие. Начальнику генерального штабу. Помогите нам з боєприпасами. Збільшуйте та плекайте свою русофобію, друзі. І для цього підписуйтесь також на мій канал. І натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили більше людей. І давайте про це та не тільки сьогодні із вами і поговоримо. Буквально учора я знімав випуск, у якому розповідав про те, що посилюється конфлікт між Шойгу та Пригожиним, і що Пригожин нив, що тепер у нього забрали можливість вербувати зеків. Сьогодні у нас є определенне кількість структурних змінень. Ну, ви всі слышали о том, що прекращен прийом заключених в наші ряди. Безусловно, в какой-то момент времени количество подразделений уменьшится. І от саме тому вагнерівці стали такими надзвичайно чемними раптово та сподіваються, що вони отримають нові боєприпаси. Але це навряд. Тим паче, що російська армія і так вже має сама дефіцит боєприпасів. І окупанти про це говорили вже неодноразово. Не секрет, давно вже, що у нас снарядний голод, і він в тому числі получился и потому, что у нас промышленность была не готова к этому всему. Вони просто не готувалися до війни, коли починали війну. Усе цілком логічно. І ще були абсолютно не готовими до обстрілів російські мобілізовані, які теж записують жалісливі відеозвернення. По ЖК був нанесен удар системи Хаммерс. З Хаммерсами зустрічались? З Хаммерсами? З Хаммерсами, да, этими химерами. Было утрачено. Практично на 100% забезпечення полка. Але їм не варто турбуватися, у них усе буде добре, 100%, тому що росіяни на їхню підтримку зробили прекрасний флешмоб. Для нас не страшний ні вітер, ні мороз, ні холодна вода. Ми сьогодні підтримуємо ребят, які совершають подвиг. Проте у сьогоднішньому хіт-параді відеозвернень росіян впевнено перемагають мешканці міста Орьол. Ми бачимо, що обстановка не дуже нормальна. Цікаво, а що ж таке сталося? Стремляться значить, атакувати і бомбити, і стріляти наші приближаючіся області Курську, Белгородську, Брянську. Жахливо, хтось обстрілює територію так званої Росії. Ну, це якщо ми вважаємо, що у так званої Росії взагалі є своя територія. Якісь безсовісні люди, певно, це роблять. Ті, які не чули розпорядження Владіміра Путіна, що не можна обстрілювати так звану Росію. Звісно, пріоритетна задача ліквідувати саму можливість обстрілу. Але це діло вже воєнного відомства. Усе йде за планом. Головне, що ніякої паніки. Уже самоліт долетів до нашої Орловської області, до нефтебази. О, ну це історія дуже і дуже цікава. Восени минулого року на територію Орловської області поблизу міста Орьол прилетів якийсь невідомий безпілотник та розбомбив нафтобазу. Раннє утро, 4:30, жителі села Стальной Конь проснулися від громкого хлопка. Серії хлопков! Произошов этот хлопок. Каких хлопков? Росіяни тоді ніяк не могли допетрати, як взагалі БПЛА зміг долетіти до них на таку відстань від кордону із Україною.
От стального коня до орла всего километр, а вот до границы с Украиной 170. Как безпілотник проник на нашу територію, в ближайшее время розкажуть експерти і правоохранителі. Вони потім так нічого і не розповіли, і вже не розкажуть, але можу розповісти я. Не розкриваючи усіх деталей, можу сказати, що це саме ви, саме ваші гроші, друзі, бомбили нафтобазу поблизу російського міста Оріол. Тут у Ютубі я не можу вам показати це ексклюзивне відео, але я його іще пару місяців тому публікував у себе у телеграм-каналі, посилання на те саме відео я лишаю в описі до цього відео. Встав, посмотрел в окна, що і як, і все. Все. Нацисти все об'єднуються, все просять оружие, самоліти, танки. Дійдете до ракет. Обов'язково дійде, тому що ми по-справжньому іще нічого не починали. От України до Орловської області долететь нічого не буде стоїть. Та ні, до міста Оріол ну точно нічого не зможе більше ніколи долетіти, тому що російська система ППО, вона ж закриває усе на світі. Буки, тори, панцирі працюють в вищій степені ефективно. Але про всяк випадок, ось оці мешканці міста Оріол просять, щоб Путін повпливав якось на місцеву владу, щоб та зробила їм бомбосховища. Ми звертаємося до вас, федеральний центр, к вам, к президенту, оказать нам помощь Орловской области, в том числе вот северный район, выделить необходимые средства. Здання є, стіни є, потолки є. Але я впевнений, що Путін їм абсолютно ніяк не допоможе. Тому що вони ж неправильно просили. Подивіться, вони навіть на коліна не стали. Подіяти на регіональну власть, щоб люди не боялись жити. Щоб росіяни не боялися жити, їм варто просто узяти та й померти, як і 140 тисячам російських окупантів, які прийшли на нашу землю. І хороший русский мертвий. Русский. Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский. Проблема, да, русских в том, что они вообще существуют. Существуют. Да, вот, и поэтому не существовали бы, и не было бы никаких проблем. Скоро буде вже рік, як триває повномасштабна війна, яка почалася 9 років тому і не припинялася протягом останніх століть. І ось напередодні повномасштабного вторгнення росіяни активно підтримували ідею повномасштабного вторгнення. Вони виступали за війну. Їм ця ідея дуже подобалась, а зараз чомусь вони передумали. Одобряєте ли ви введення войск? Одобряю. Це для того, щоб захищити себе і Україну. Влупимо, звісно, хоча ми мирні люди і за мир. Ми бачимо, що обстановка не дуже нормальна. Хоча, напевно, ми із вами просто не розуміємо загадкової руської душі. Тому що вони не хотіли ні на кого нападати. Вони просто хотіли захистити себе. Бо увесь світ хоче пограбувати і розірвати Росію. Півміра спить і бачить розірвати нашу країну по кусочку. Тому що слишком хорошо у нас тут. От я особисто кожного ранку прокидаюся і думаю, як би мені у росіян вкрасти дерев'яний туалет або смітники. Говорять, ви туалет украли, общественний. Правда? Ні. Ну, чесно скажіть. Тобто топити було нечим, да? Так. Простите, моє імущество ворують. Ворують наше личне імущество, наше. Наша, ви воруєте його. Так звана Росія приречена на поразку. Вона вже програє цю війну. Але саме по собі це не станеться, друзі. Для цього треба іще багато працювати. І легко попереду нам із вами не буде. Тому я нагадую, ми маємо підтримувати Збройні Сили України. Ми регулярно завдяки вам допомагаємо нашим воїнам і постачаємо їм усе необхідне. У час, коли наша країна перебуває на складній ситуації, саме активна громадська позиція Сергія Стерненка та його підписників, їхня втомна праця додає віри у те, що народ України разом зі Збройними Силами здобуде перемогу. Адже єднання – це запорука успіху. Ми, зв'язки з Військово-Морських Сил, дуже вдячні вам за вашу небайдужість та за внесок кожного, хто приймав участь в придбанні цього потужного генератора. З його допомогою ми зможемо забезпечити безперервне надання сервісів зв'язку задля нашої перемоги. Разом переможемо!
Слава Україні! Героям слава! Допомагайте українській армії, якщо ви хочете помсти. Допомагайте українській армії, якщо ви хочете бачити, як палають російські міста. Допомагайте українській армії, якщо ви хочете побачити нашу із вами перемогу. І я впевнений, вона до нас обов'язково прийде. Але щоб ця перемога настала якомога швидше, допомагайте українській армії. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.